Ангеліна, у мене є для тебе подарунок. Правда, це не він, тому що ця медаль не моя, я її не маю права віддати. Знаєш, чия ця медаль? Чия ця медаль? А давай я тобі трішечки розкажу. Це олімпійська призерка Алла Черкасова. Найбільші здобутки – це чемпіонат світу золото, чемпіонат світу бронза, чемпіонат Європи також золото, чемпіонат Європи у 2012 році – срібло, і чемпіонат Європи у 16, 17, 20 році – це бронза. І, будь ласочка, олімпійська медаль. Спробую, чи дійсно, да? Так. Значить, перевіряли раніше. Я поки буду пробувати, можеш поспілкуватися, тому що довго мені прийдеться це все куштувати. Да, ми хочемо нагадати, що дійсно ми сьогодні, як вам і обіцяли, будемо робити спортивні підсумки. У нас уже в ранковій студії сидить Алла Черкасова. Доброго ранку. Дякуємо, що ви завітали, і хочемо поговорити з вами про спорт. Більш детально про те, що це була 7-ма медаль для України. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свої відчуття? Що ви відчували, про що ви думали, коли вже отримали медаль? Я це вже багато разів розказувала, розкажу ще вам і вашим телеглядачам. Ми просто хочемо підсумувати, і знаєте, це такі як підсумки, трішечки повернутися назад і відчути це зараз тут. Ну, я була неймовірно щаслива, тому що до цієї медалі йшла дуже багато років, дуже багато праці, і вже в кінці це була нереальна медаль, і коли я відчула, що все, туше, що ця медаль все-таки буде в мене, ну, моєму щастя не було меж. А тоді питання, дивіться, якщо брати чемпіонат світу – золото, та? А якщо брати все ж таки бронза, але це Олімпійські ігри, де більші емоції? Все ж таки олімпійська чемпіонка чи чемпіонка світу? Чесно сказати, мені дуже важко порівняти, тому що чемпіонат світу – це була перша така перемога, як сказати, на таких міжнародних змаганнях. До того я не вигравала міжнародні змагання, офіційні міжнародні змагання такого високого рівня. Були присутні моя мама, мій син. Ну, ці емоції я ніколи не забуду, ці емоції радості, як ми вечором потім зібралися. А олімпійська медаль – це така медаль зважена, до якої йшла дуже багато, дуже довго, дуже важка. І того, напевно, вона важча, але в емоційному плані, можливо, чемпіонат світу був більше такий, знаєте, чи ні? Емоційний іменно, як це, перше кохання і кохання на все життя. От, напевно, так. От, чемпіонат світу – це перше кохання, таке емоційне, таке дуже, а медаль – це кохання на все життя. Скажіть, будь ласка, а от, ну, ми ж знаємо, що це ваш син попросив цю медаль. Так. А якщо син попросить ще раз принести якусь медаль, ви спробуєте здобути перемогу? Він же пробував це робити, я йому пояснюю, що синок мамі вже багато років, мамі важко, це насправді дуже важка праця. Каже, мені хочеться побути з тобою, приділити час тобі. Каже, так, але медаль така класна, може золоту? Каже, ні, синок, вже ти, давай ти. А він коментував, навіщо йому от медаль? Ну, що просто... Ну, як навіщо? Ми живемо в такій атмосфері в сім'ї, в нас кожен день розмови тільки про олімпійську медаль останні років 8-10, напевно. Все життя, що він народився, він тільки чує, як ми розмовляємо, йдемо до неї, робимо якісь висновки, там, коригуємо свій день, навчання. Його навіть зі школи там, ми забираємо на канікули, бо ми їдемо на збори, це заради медалі. І того він цим живе, він мріє про цю медаль, так само, як і ми, як він цим, ну, як сказати, пропітався весь. А син займається спортом? Так, він займається боротьбою. Так само боротьбою, так? Так. Ого, і так само, я думаю, що в майбутньому скаже, мам, золоту, але я вже принесу. Так, ми йому так і кажемо, що все в твоїх руках, швидше почнеш, швидше виграєш. А тренером ви є, чи все ж такі тренер є? Ну, мій чоловік працює тренером поки що на початкових групах, і він займається ним повністю. Я так допомагаю, консультую, зараз поки що взяла паузу, що в тренерській, що в спортивній діяльності. От дивіться, ви сказали, що єдиноборство – це взагалі дуже складно, і морально, і фізично. А от чи, якби, знаєте, з маминої точки зору, не шкода вам сина, знаєте, чи ви розумієте, що це закалює? Дуже шкода, мені дуже шкода, навіть деколи стримуюсь на кухні, там десь він приходить, щось мені там жаліться, я кажу, чого ти маєш бути сильним? Тому що хлопець, попри все, має бути сильним, він має пройти цю школу, щоб закалити свій характер. Щоб потім, навіть якщо він не стане великим чемпіоном, пройшовши школу боротьби, він стане набагато сильнішим. А скажіть, будь ласка, ваші змагання, ось останні, ви були, змагалися з японкою, і перед тим у вас були різні конкурентки. Чи можна сказати, що, наприклад, яка з країн, вона більш конкурентно спроможна, як для українських спортсменів? Ну, я не можу сказати, як для українських спортсменів. Є країни, лідери боротьби, такі як Японія, Китай, Монголія. Це країни, які дуже сильні мають спортсмени майже в кожній ваговій категорії. Тому вони є лідерами не тільки для України, а для всіх інших дівчат. Ну, звичайно, в інших країнах Франція є свій там пару дівчат в деяких вагових категоріях, які дуже добре виступають. Інші там країни, де є лідери. А ваші категорії які саме?
якщо брати вашу вагову категорію? Ой, в мене їх так багато. Якщо чесно, на Олімпіаді от іменно було 16 найкращих. Тому що за олімпійські ліцензії треба була боротьба. Якщо на чемпіонаті світу в мене було 32 учасника, були всі, хто бажав приїхати з своєї країни, перші номера, то на Олімпіаду всі вже не попали. Попали тільки 16 найкращих. Ого. Того я не знаю, щоб сказати, ну там кожна сильна дівчина, бо щоб попасти на Олімпіаду, вона вже пройшла певний відбір. А це вже ваша крайня медаль, правильно? Да. Ви не передумали, можливо, все ж таки, зробити невеличку паузу і скажете, сину, дивись, як мама вміє? Ну, десь так в глибині душі ці думки закрадуються, але як жену. Тобто це, взагалі це реально, так? Очікують, наприклад, в 22-му році, 23-му році, чи пізніше? Ну, я б сказала так, все реально в нашому житті. А от скажіть, будь ласка, а ваш чоловік, він підтримує з таку вашу ідею, що ви вирішили зробити паузу? Так, він зі мною повністю згоден. Ми це обговорили ще до змагань. Тому що ну, період підготовки був дуже важкий, і десь, напевно, за півроку ця медаль вже нам здавалась нереальною. Тільки його віра в цю медаль, якщо чесно, якось так ще тримала нас на плаву. Тому що він казав, все буде добре, це тимчасово. Ну, був якийсь такий дуже важкий період, якщо чесно. І тому ця медаль здавалась нереальною. Того тепер ми знаємо, що все реально, головне вірити в свої цілі. А якщо брати, що Олімпіада все ж таки мала бути у 20-му році, але перенесли її на один рік, це допомогло вам в підготовці? Чи все ж таки минулого року була спортивна якби підготовка краща? Спортивний настрій. Спортивний настрій, спортивна форма. Ось так. Ну, напевно, ці сумніви завжди я буду, як сказати, думати, а можливо тоді було би краще, а може було би гірше. Ну, ми цього не можемо знати, але в мене є ця медаль, того я думаю, що все склалося як найкраще. А от зараз ця медаль, вона у вас висиде, ще лежить, знаєте, як... Поки що вона лежить на поличці. У мене ще поки що такий, нема точного порядку, того вона лежить на поличці, на видному місці. Ще хто приходить, деколи її роздивляється. Тобто, ну часто це, знаєте, як приходять як на екскурсію, так, да, подивитися так. Медалі. До мене часто приходять гості, дивляться медалі, пояса. Але дивіться, в принципі, спортсмени, коли вони професійно віддаються, ну от повністю все своє життя присвячують спорту, зробити ось цю паузу і не займатися чимось іншим, якимось іншим видом спорту, ну це майже нереально, бо ну крутий ціло. Чи думали ви кудись перенаправити всю свою енергію? Ой, якщо чесно, це напевно, я живу в приватному будинку, в мене є своє господарство, в мене куча таких робіт, знаєте, в мене навіть коли я тренувалася, так важко було приїхати додому і щоб просто полежати. У мене не було вихідних таких, в мене завжди є якась робота, яку треба робити, завжди є мільйон справ незакінчених і завжди я нічого не встигаю. І так само зараз в мене, ну вже скільки пройшло, декілька місяців після Олімпіади, і я ще досі це все роблю. Чоловік каже, та ляже, на кінець зупинись хоч на секунду. У нас ще нема цієї паузи такої, знаєте, щоб лягти і полежати. А хочеться? Так. Поки що можете відпочивати у нас в додатковій студії. Ось я скажу, що це прелість такого приватного будинку. Там завжди є що робити. Ось, якщо говорити саме про Олімпіаду, цього року, на жаль, не всі види спорту можна було побачити на трибунах. Скажіть, як було на Олімпіаді, коли все ж таки глядачів було мінімально? Ну, я так скажу, коли ми приїхали спочатку, дещо було так дивно, того, що ну, нема того ажіотажу, нема такої кількості людей, не випускають. Але згодом декілька днів ми вбулися. Мені було комфортно, наприклад, я не відчула, мені не потрібна підтримка така голосна людей, шум, гам. Мені то, що були трибуни, пусті, тиша. Але, як вам сказати, це не сильно відчувалось, тому що майже весь день спортсмен проводив в розминочному залі, підготовчому до змагань. А там завжди однакова кількість людей приблизно. Ті, хто борються, тренера, там персонал, масажисти, доктора. Того все було приблизно однаково. Це тільки декілька хвилин, там 6 хвилин сутички, коли ти виходиш безпосередньо. Але я думаю, в мене не було часу дивитися сильно на трибуни, тому що я йшла з ціллю. А знаєте, деякі спортсменів є взагалі якийсь свій ритуал, або, можливо, якісь свої налаштування перед вирішальним таким моментом? У вас є якась своя така традиція? Напевно, в кожної людини, коли ти багато років працюєш, це відпрацьовується якийсь алгоритм, як ти все робиш. І хоч от зранку встаєте, чистити зуби, так само і ми, коли ми на змаганнях маємо свій певний. Кожний має свій алгоритм, який за роки він вироблений, і ти його кожен раз повторюєш. Якщо ти програєш змагання, ти там щось міняєш, якісь там зміниш, типу, а може в тому причина? Спочатку лівий капець, а не правий. Оп-оп. А який у вас переможний був алгоритм для того, щоб здобути цю медаль? Боже, я вам не можу сказати того, що за стільки років я кожен раз його трошки модифікувала, трошки міняла. Ну, наприклад, зі мною завжди їздив тренер. Ага. І я привикла, що треба. Цієї Олімпіади зі мною не було тренера, знаєте? І я така вирішила, значить це буде
переможним алгоритмом. Значить, оце... Тобто ви перевернули обставини? Да, ну, якщо ну, обставини, ти не можеш все контролювати. Якщо обставини склалися так, там, я привикла, що він має мені там щось казати в останні моменти. Значить, цього разу мені ніхто нічого, значить, це буде правильним. Ну, я так якось собі налаштувала себе, що так має бути, що все, що не робиться, це має бути іменно переможним, фінішним і правильним. І того... Я можу сказати, що, наприклад, коли кажуть чемпіон світу, це клас, звучить суперово, але коли говорять, що призер Олімпійських ігор, кажуть, таке відчуття, ого! Значить так, звання, хоп, звання, і плечі. Звання, так, ви вже казали, що на чемпіонат світу можуть поїхати кращі з кращих, там, а от вже на Олімпійські ігри це найкраще, тобто немає варіанту. Я краще в цій ваговій категорії. Всім до побачення. Я представляю Україну. Я можу сказати, що це величезні здобутки. Я вам так скажу. Навіть учасник Олімпійських ігор – це вже здобуток, тому що на Олімпіаду ще треба попасти. А от скажіть саме, потрапити на Олімпіаду, що вам потрібно було пройти, можливо, знаєте, не з першого ж разу виходить? Ну, от в нашому виді спорту, наприклад, є декілька відбіркових змагань. На минулі в Ріо-де-Жанейро був чемпіонат світу, це перше п'яте місце. Хто зайняв на чемпіонаті світу попереднього року, отримує ліцензію на Олімпіаду. І згодом, вже в Олімпійський рік, було три турніри. Один був європейський турнір, там тільки перше-друге місце. І два світових. Ні, на європейському було перше, друге, третє. Три учасника. І потім два світових турніри по два місця на кожному. А, цього, а до цієї Олімпіади в Токіо зменшили кількість учасників і за пандемії, і за коронавірусу. В всіх видах спорту, я думаю, не тільки в нашому. І тому в нас було один світовий турнір і один європейський. По два місця на кожному турнірі. Ну, це дуже жорстокий відбір. Так само чемпіонат світу – п'ятірка. Перше, друге, два третіх і два п'ятих місця. І згодом ліцензійні турніри. Два на європейському і два на світовому. Все, якщо ти не попадаєш в фінал згодом на ліцензійних турнірах, ти лишаєшся без путівки. Ого. А, знаєте, часто тренери, вони ж коли ну, їхні, як правильно сказати, підопічні, да, вони виграють медалі, вони потім хочуть їх ще і ще якби тренувати далі. А коли ви сказали своєму тренеру, що хочете зупинити все, ну я хочу зробити паузу, як він сприйняв ваше рішення? Ну, у мене тренер по сумісництву чоловік, і ми дуже важко йшли до цієї медалі. Я ж кажу, це от останні ці не 4, а 5 років були для мене надважкі, того, що мені вже 33 роки на носі. І весь час бути в такому важкому режимі, два тренування в день, зарядка. Це ж ти ніколи не маєш права дати собі якийсь відпочинок, щось. І сім'я, і соціум. І він це все бачив, як я розривалась, наскільки важко давалось тренування. Молоді дівчата, знаєте, які кожен день, коли ти молодий, ти готов працювати і працювати. А вже в 33 ти не стягуєш цього всього. Ви зараз сказали зарядка, два тренування. Я думаю, ми тут інколи зарядку не хочемо зробити. Знаєте, так соромно. Да, і цей режим збору. Тебе весь час нема дома. Ти по два тижні на зборах, три дня дома. Два тижні на зборах, три дня дома. І він це бачив, наскільки важко. І він так само казав, що давай, до цієї Олімпіади треба. І все. Ми кожен день я йшла з тренування. Ми були в Южному на зборах. І була жара, літо. Знаєте, як це важко. Я приходила, казала, все, на друге тренування не можу йти. Він, не можеш, не йди, треба. Я піднімалась заради цієї медалі, і ну, це мало хто бачив це, і мало хто знає, але насправді це дуже важко. І того він був повністю згоден з тим, що треба завершувати, того, що досить. То, я думаю, що ці всі ваші тренування, ваша боротьба, воно ж того ж вартувало? Воно того варте, так. Я кожен день це повторюю, кожен день кажу всім, це дуже важко, але воно того варте. Ця медаль, вона того варта, того, що вона дає в житті все. Ви знаєте, ми вам неймовірно вдячні за те, що, по-перше, ви принесли таку перемогу, за те, що ви казали, не хочу, але треба, і зробили це. І ми бажаємо вам, все ж таки, якщо ви вирішили зробити ту паузу, нехай та пауза буде такою класною, нарешті буде нічого не робити, відпочивати. І також ми дуже сильно просимо від призерки Олімпійських ігор привітати Україну зі святом, з прийдешніми святами. Будь ласка, декілька слів для наших глядачів. Ну, я вітаю всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом. Бажаю, саме головне, щоб всі були здорові. Це саме основне, щоб у вас було багато здоров'я, щоб ви були щасливі. І, напевно, всім нашим молодим спортсменам терпіння, побільше терпіння і успіху, щоб дійти до своєї мрії.
Ми хочемо ще показати раз медальку. Ана Гідина, я можу тобі її передати, мені, тому що я теж її потримаю сьогодні. Сподіваюся, колись ми будемо з вами причетні до змагань. Можливо, знаєш, якщо вже ж не брати участь, то хоча б якось коментувати. От, і всім нашим спортсменам передаємо вітання. Нагадаємо, що з нами сьогодні була Алла Черкасова. Так, хочу вам поставити всім по 12 балів за те, що переглянули це відео. І ми і надалі будемо інформувати вас класними та інформативними сюжетиками. А найголовніше, щоб отримати гарну оцінку, нам потрібна ваша увага, ваші лайки, ваші коментарі, і ми будемо дуже старатися, щоб вам завжди з нами було цікаво.